А польська Венеція чули колись таке? Я, наприклад, ні. Але декілька днів тому мені про неї розповіли, тож я вирішила її відвідати. Чому б і ні? Ось і вона. До речі, сама про те не знаючи, я тут проходила багато разів. Але через те, що була дуже зайнята та поспішала, то не звертала на це уваги. Але зараз бачу, наскільки гарне місце. Хто зголоднів? Тут є ресторанчик на воді. До речі, про нього є дуже гарні відгуки. Тому, якщо є бажання та апетит, можна і його відвідати. Бульвари, що простягнулися над каналом, мають близько 1,3 кілометри довжини і ведуть до розташованого біля воєводського управління Замкового мосту та вулиці Корфанти. Її формують викладені бруківкою доріжки, а також численні лавочки. Це омріяний шлях для любителів велосипедних поїздок, бігу або скандинавської ходьби. Досить зручно, адже тут є автобусна зупинка. І автобуси ходять досить часто. Єдиний мінус, як на мене, що тут може бути шумно через дорогу. Єдина річ, що мені не подобається тут. Але всі переваги перекривають цей маленький недолік. Гарно, але ми зараз підемо в більш чарівніше місце. Ми підемо до річки, рукав якої утворив канал. Опольська Венеція – одне з найкрасивіших місць в Ополе. Тут можна помилуватися старовинними кам'яницями. Вони відбуваються у воді і виглядають як Венеція в Італії. Тому цю частину міста і називають Опольська Венеція. Млиновка – один з рукавів річки Одер. Це була головна течія річки до Великої повені, яка відбулася в 1600 році. Зараз вона вважається каналом, що відокремлює праву частину міста від острова Осієха. Ще одна річ, яка мені тут подобається, це те, що люди тут усміхнені і привітні, і відповідають посмішкою один одному. Ну що ж, направляємося до річки Одер, а зараз проходимо повз готель. До речі, я тут помітила, що дуже багато людей, які їздять на велосипедах. Ось міст, до якого ми прямували. Зараз подивимося вигляд з однієї сторони, а потім з іншої на річку. Річка дуже широка, а потім спустимося вниз. Подивимося, що там є цікавого. Ну все, досить, вже не можу чекати, ходімо спускатися. І так ми звернули на милу вуличку з різними вивісками. Ходімо далі, подивимося, що там буде. Готелі, ресторани. Що ж тут скажеш? Гарне вибрали місце. Я хотіла піти іншою дорогою, але потім побачила малюнок на будинку, тож хочу підійти та роздивитися. А що, картинка досить непогана. Бачу зображена група, яка грає на інструментах, кальмари, дівчина, робот-пес та інші дивні створіння. І так, я повернулася і йду дорогою, якою хотіла ще раніше піти. Якщо я не помиляюся, то я вийду, якщо буду йти, якось вийду до берега річки. Цікава будівля.
а на табличці написано «Національний центр польської пісні, створений шляхом реконструкції амфітеатру». До речі, Ополе – це одне з найзеленіших міст у Польщі. Тут дуже багато зелених місць з гарною природою, захоплюючими краєвидами. А зараз трішечки історії. На місці там, де ми були, на місці сучасної польської Венеції, колись був порт для невеликих річкових суден. Щоб мати можливість контролювати операції, що проводяться, ділові люди намагалися відкривати штаб-квартири своїх компаній ближче до порту. Окрім цих будівель, на Млинівці споконвіку будували водяні млини. Саме на честь цих споруд і назвали місцеву річечку. Багато історичних будівель збереглися і до наших днів без змін. Сучасним туристам міські екскурсоводи рекомендують відвідати польську Венецію. Спочатку при світлі дня, коли можна помилуватися традиційними фасадами багатоповерхових старовинних будиночків, пофарбованих в яскраві кольори, а потім пізно ввечері. Вночі польська Венеція добре освітлена і є незабутнім видовищем. Ми майже на місці. Скоро ми спустимося до річки Одри. І знову лавочки, можна сісти та відпочити. Вечір – це гарний час для відвідування таких місць. Он видніється міст, на якому ми були. Ось і собака, вона вийшла звідти, куди ми плануємо йти. Нарешті довгоочікувані сходинки, і ми на місці. Ми на березі річки Одра. О, скоріше, спускаємося. Перший раз відвідую це місце. Гарне місце для відпочинку. Дехто збирається компаніями та сидить на березі, дехто робить пікнік. Якщо пройти трохи далі, то там будуть лавочки. Також люди відпочивають та насолоджуються видом. Гарне місце, щоб відпочити від роботи, навчання, від шумних доріг, шумного міста, галасливих людей і просто провести гарно час. Багато людей тут ловлять рибу. Ось бачу і рибалку на березі. Аж самі захотілося рибу половити, давно я не рибалила. Якщо тут є рибалки, то ж логічно, що тут є і риба. Тож, якщо все набридло, берете вудочку і йдете рибалити. Тут я зустрічаю дуже багато людей, які вигулюють своїх собак. А ось видно річковий трамвайчик, який перевозить туристів та місцевих жителів. Під час прогулянки можна насолодитися чудовими краєвидами та красою річки Одра.
розфарбовано. Різні картини на різну тематику. І головне, що картини є із сенсом. Ну що ж, пора вже підніматися та повертатися. Я, напевно, ще сюди повернуся. І не раз. О, а он люди плавають на каное. А тут росте красуня магонія подувалиста, вкрита вся ягодами. Спочатку її не помітила, але на зворотньому шляху вже звернула увагу. Можна так, могло бути. Так могло бути. Ну так, але і так не щось таке. А решта українців не. Якщо придивитися, то можна помітити, що листя цієї рослини мають наче колючки. Ввечері люди відпочивають від роботи та навчання, проводять час разом. Чудові місця для прогулянки. Вже вечір, сонечко сідає. Погода чудова, ще й без вітру. Тут є усе: парковка, ресторани, кафе, паби, готелі та навіть клуби. Це ми на іншій стороні нашої Венеції. Кущі просто повністю обсипані ягодами. Кому цікаво, що це за кущі, то це два види піроканти. А голуби такі товариші, що полюбляють їсти їхні ягоди. Але не тільки оранжеві, а й червоні. Смачного йому!
Однак червоненькі ягоди не менш смачні. І вже час закінчувати. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую за вашу увагу та час. Побачимося в наступному відео. До зустрічі! Нас попереду ще чекає дуже багато цікавих місць. І не тільки цікавих, а й захоплюючих. До зустрічі!